Розповідає, що цьогоріч записуватиме сина до першого класу. Нещодавно в новинах дізнався, що є така можливість записати дитину до школи онлайн. Мені подобається така ініціатива, тому що так ми записували в садочок, і це дуже зручно, тому що ти не знаєш, куди йти, що робити. Ти так підключився онлайн, зареєструвався. Таким чином, просто на сайті ти читаєш, що від тебе потрібно, що зробити. Будемо користуватися, спробувати. 17 квітня у Хмельницькій громаді запрацює портал «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти», каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Цьогоріч ми вирішили зробити єдину платформу, єдиний портал. Це є портал державного рівня. В умовах воєнного стану батьки часто звертаються про те, що знаходяться або за кордоном, або немає можливості підійти в заклад, написати заяву. Спочатку батьки мають подати це все в електронному форматі, далі з ними індивідуально зв'язується адміністрація або представник від закладу і запрошує в індивідуальному порядку підтвердити ті всі документи, які були прикріплені електронно, підтвердити паперовим варіантом. Нині портал електронної реєстрації працює у тестовому режимі. Зареєструвати дитину онлайн до першого класу можна до 31 травня, розповідає головна спеціалістка Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталя Крук. Електронна реєстрація в порталі не гарантує за рахування дитини до першого класу. Після реєстрації в цьому порталі батьки обов'язково до 31 травня мають звернутися до закладу освіти з оригіналами документів для підтвердження зарахування своєї дитини. За словами Ольги Кшановської, запровадження електронної реєстрації першокласників дозволить уникнути скупчень батьків у навчальних закладах. Ми зазвичай бачили кількість заяв, коли нам надавали інформацію вже безпосередньо адміністрація закладу. Зараз ми будемо бачити це постійно. Тут ми можемо швидко зорганізуватися і переспрямувати наших внутрішньопереміщених осіб, тому що ми будемо бачити, чи перекриває повністю територію обслуговування заклад освіти, чи в них ще є вільні місця, наприклад, по території. Першочергово до навчальних закладів зараховуватимуть дітей, які проживають на території обслуговування закладу, каже Наталя Крук. 1 червня видається наказ про зарахування дітей по території обслуговування, а лише після 1 червня до 15 червня заклади освіти будуть приймати на вільні місця. У навчально-виховному об'єднанні номер 5 імені Сергія Єфремова цьогоріч планують набрати 4 перших класи. З 2020 року тут практикують онлайн-реєстрацію до закладу, розповідає його директор Андрій Яківчук. Це була, звичайно, Google-форма, яку заповнювали батьки заздалегідь ще до початку документів, подачі документів. Це досить зручно, і те, що запроваджено це на рівні міста, то це теж полегшує роботу саме прийому документів і робить її більш комфортною. За словами Наталі Крук, посилання на портал з електронною реєстрацією до закладів освіти та інструкцію для батьків можна знайти на сайтах шкіл Хмельницької громади та сторінці Департаменту освіти та науки. В розділі «Підтримка» ви можете побачити посилання на інструкцію для батьків, саме процедура, як зареєструватися на цьому електронному порталі. Тут чітко розписаний кожен крок, що потрібно робити. Як Департамент освіти ми можемо бачити інформацію в розрізі закладів освіти. Ми бачимо перелік всіх закладів освіти громади і бачимо вже ось подані в нас є заяви до закладу освіти. Хто не має можливості зареєструвати дитину до першого класу онлайн, може написати заяву у закладі загальної середньої освіти. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.